Драма «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі» британського режисера Мартіна Макдонаха стала найкращою стрічкою за версією БАФТА Британської академії кіно і телемистецтв. Загалом фільм був номінований на 9 премій та отримав 4 з них. Виконавицю головної ролі Френсіс Макдорманд відзначили як найкращу актрису. Сем Роквелл одержав статуетку за чоловічу роль другого плану, а автори сюжету – за оригінальний сценарій. Кіно розповідає про боротьбу матері-одиначки, яка втратила доньку, за справедливість та покарання вбивці її дитини. У січні стрічка також виграла у номінації «Найкращий фільм» за версією гільдії кіноакторів США.